чужої країни, а можливо їхня біда полягала. У нас є молоді волонтери, які подали ідеї. Ми старі, ми вже, як кажуть, з опитом, їх підтримали, підклали своє плече, і кожен щось один другого доповнював, і так виникла ідея. Ну і це сьогодні день закоханих. І ми в основному цю акцію проводимо в підтримку наших військових, які знаходяться в АТО. Бо багато чого хлопцям треба. І ми стараємося їм допомогти, щоб чим більше їм можна було дати, послати або передати, що можна. Заробили, там все треба. Вони йдуть.